Валентина, ми хочемо вас привітати з тим, що ви отримали спецвідзнаку на конкурсі художнього репортажу «Самовидець». Я хочу розпитати трошки про цей конкурс. Що це за конкурс такий в Україні? Художній репортаж – дуже цікавий жанр, але, на жаль, він не дуже розвинутий в Україні. Тому цей конкурс чи не єдиний, який просуває, розвиває і з року в рік прогресує за якістю. Бо це справді конкурс, і наскільки я знаю, цього року майже 100 сотня робіт була подана. Художній репортаж дуже розвинутий в Європі, дуже цей популярний жанр в Німеччині, в Польщі, бум справжній. Я читав пресу, певно, там є навіть цілі видання, де друкуються автори, які працюють в жанрі художній репортаж. Це на межі, це таке помежів'я цікаве, дещо еклектичне, бо немає форм, немає конкретних рамок. От репортаж класичний, журналістський, там є шаблони, лід, субліт, там інтерв'ю, бекграунд і таке інше. А це художній репортаж, тобто тут автор вільний, вільна творчість. Тобто фактично це репортаж з чогось, з якоїсь події, але написаний художнім стилі. А там, ну, дуже котується, коли є жива мова, коли є діалоги, коли є якісь художні речі. Що я зробив? Ну, чесно кажучи, мене підбила дружина, бо вона десь в інтернеті побачила оголошення про цей конкурс, а в мене є кілька речей в шухляді, в творчій, лежить, написані вони давно. Кілька років тому, але просто це ціла книга художніх репортажів, об'єднаних одним цілим. Це дійсно з моєї біографії, так би мовити, про певний період мого життя, дуже цікавий, насичений, панківський такий. Недарма моя відзнака називається «Засміливе Гонзо». Є такий різновид журналістики, гонзо-журналістика, колись Хантер Томпсон його започаткував, і вона в Америці дуже популярна. Це панківська журналістика така, дуже брутальна в чомусь, дуже відверта. Це коли журналіст сам кудись заглиблюється, фактично працює під прикриттям в якійсь спільноті, припустимо, і потім сам все на собі випробує, а потім пише про це репортаж. Це дуже грубо, я так сказав. І от в мене ціла книга така, ну вона не дописана, бо мені насправді ніколи над нею працювати, бо є інші проекти, але там певна кількість є. І от дружина мені каже, у тебе ж там є, а от є конкурс, подавайся. Ну я взяв, щось там причесав, причепурив оцей текст і подався. Ми вас з цим вітаємо і давайте тепер поговоримо про ваш проект, який вже здійснився, так. Про вашу книгу, яка минулого року побачила світ. Це книга «Сили, воля». Наскільки я знаю, це перша книга з цілого циклу книг, як ви плануєте. Давайте ми зараз про неї. Тут про козацтво, так? Так, це історичний роман, художній, гостросюжетний, історичний екшен такий, бойовик, пригодницький. Це за жанром такий гостросюжетний, пригодницький твір з містикою, з певною. Але чим він цікавий, що все це написано на реальному фактажі. Тобто ви досліджували матеріали, що це були за матеріали, де ви їх знаходили? По-перше, книга «Сили», тема мене захопила, працюючи журналістом і роблячи свою телепрограму на телебаченні. Була така програма «Козацька звитяга», ну вона, можливо, ще буде, 4 сезони вийшло на суспільному телебаченні. І ми їздили, наша творча група їздила в творчі відрядження, в експедиції по Південній Україні, по козацьких селах загублених. Навіть ми там були, куди ніколи до нас не приїжджало телебачення. Ніколи. І багато речей ми показали вперше, але багато речей залишилося за кадром. Вони не влізли в телепроєкт, я навіть не знав, як про це можна розказати. І підштовхнуло мене це на створення художньої книги. Я подумав, що ну, в руки мої така удача прийшла, як журналісту потрапив цікавий матеріал. А тема козацтва з дитинства мене цікавила, бо я в козацькому краї народився, виріс і живу в Запоріжжі. І я вирішив піти на експеримент, написати історичний роман. Це моя 10-та видана книга, але перший історичний роман. Пішов на експеримент і думав написати таку величеньку, товстеньку книгу про козацтво, але одну. І довести історію цю до нашого часу,
від давності до нашого часу, бо ця історія насправді триває, вона не завершена, вона триває. І я це бачив все на власні очі. Є хранителі, є справжні книги сили, досі за ними полюють в лапках сили зла, і все це триває, вся ця історія. І сів я писати одну книгу, врешті-решт, оце, що ви тримаєте в руках, книга сили, частина перша, воля. Оце така величенька така цеглинка, так, але це тільки перша частина, і тут тільки 16 століття. Бо коли я занурився в цю тему, коли почав вивчати архіви, джерела, першоджерела, тобто вона все написана на першоджерелах, спогади учасників і очевидців подій. Ви перекладали самі, так, з якихось так. мов? І тому вийшла тільки перша частина. Тут рівно 100 років нашої історії описано, повністю 16 століття, тобто зародки, початки козацтва, як такого, як явища. І я от зупинився і зрозумів, що це таки перша частина, і будуть продовження. Скільки їх буде, я ще не знаю, не готовий сказати. Зараз над третьою частиною я працюю в даний момент. Як працювалося? Ну, дійсно, є історія, вона розтягнута там в часі, 100 років описано. Чим вона характерна, ця книга? Це ж художній твір, це роман. Гостросюжетний такий, пригодницький, екшен такий. Але там немає головного героя, яскравого такого вираженого головного героя, або навіть 10 головних героїв. Головний герой цієї книги – це явище, феномен козацтва українського, бо такого немає в світі. Світ не спродукував аналогічного явища. Це явище військової демократії, фактично, і там це описано. Це військова магія запорожців, теж вона там є. Все на реальному фактажі. Все це я знайшов у свідченнях очевидців і учасників подій. Наскільки це було правдою, ми ж не можемо сказати, але людина це бачила на власні очі, тобто ми можемо їй вірити. Це вже справа наша, вірити чи ні. Звісно, я це все знову ж таки обробив, причесав, дав цьому концепцію якусь загальний сюжет. Воно все нанизується на загальний сюжет. Там фігурують всі історичні особи, це і 16 століття лідери козацькі, це Іван Підкова, Семерій Наливайко, такі більш-менш відомі, так, розкручені брендові фігури. Це і Стефан Баторій, польський король відомий, і Іван Васильович Московський, цар Іван Грозний відомий, і Султан Сулейман. І його жінка знаменита, яку пізніше всі називають цікавим ім'ям Роксолана, але насправді за життя її так не називали, це наша землячка, вона там теж, і Гальська, Острозька, і багато таких цікавих людей там фігурують. Але одного такого яскравого персонажа, головного героя, нема. Вони всі вписані в канву, головний герой – це фактично феномен, явище козацтва. Ну і є артефакт, присутній, власне, книга сили. Це збірний образ книги сили, за якою ганяються ці, так би мовити, сили зла всі, хочуть її здобути. Насправді у козаків їх було багато, цих книг сили. Це як зараз для сучасної людини інтернет, наприклад, а у козаків це були книги сили. Вони були білі, були чорні, різні. Ви говорили, що ви навіть бачили книгу сили, справжню. Так. Під час експедиції цих, коли я знімав телепроект, ми в одному з сіл на Дніпропетровщині сучасній, ми бачили хранителя, бо вони є, передаються ці знання від діда до онука, середня ланка не може взяти ці знання, секретні, таємні, військова магія фактично. Вона зараз майже не може застосовуватися, хіба що якісь лікувальні речі або травницькі речі. Багато з того, що, чим володіли характерники, тобто козацькі, так, воно вже пішло з тим часом. Тобто воно було актуально в той час. Книга є, її в руки не дають, хранитель її не показує. Він здалеку, причому, коли ми приїхали знімати, про нас наводили довідки, хто ми, що ми, навіщо ми приїхали. І тільки після цього нам здалеку показали цю книгу, в руки її не дають, бо хранитель цей постійно її переховує. Вже за останні кілька років 5 разів бомбили його хату, нічого не взяли, шукають книгу. Він її ховає, він все життя її від КДБ ховав в радянський час, бо вони дуже цікавились цим і хотіли її забрати.
Ну і бачив я, що в ній він каже, так він сказав, що в ній, але дві третини цієї книги він прочитати навіть не може, бо вона писана такою мовою, він розібрати не може. І, але сказав, що там є певні ритуали описані, замовляння, закляття, саме що стосується військової магії. Навіть є рецепти блюд. Польова медицина там описана, як зупиняти кров, як лікувати хвороби, травницькі речі, рецептурні. І навіть і просто щоденникові записи того хранителя, який її вів. А скажіть, ці характерники, що є свідчення, що вони насправді могли зупиняти кулі? Цікаве питання. От коли стосується на презентаціях книги, я їжу з нею по Україні, і в мене інколи вже були випадки, коли я про неї до 3 годин можу розказувати. Презентація тривала, наприклад, в Черкасах одна з презентацій, 3 години тривала. Не відпускали мене люди, бо коли заходить мова, я цю тему спеціально на останок відкладаю, військова магія, бо вона насправді найцікавіша. Коли заходить мова про цю тему, то починається довга розмова, мене завалюють питаннями. В цій книзі описано близько 10 ритуалів військової магії козаків. Те, що я знайшов в джерелах, те, чому були свідками люди, в основному сторонні. Це польські, французькі джерела, німецькі, турецькі. Тобто були свідки застосування козаками військової магії. Ну, в Європі теж були такі люди, чорнокнижниками їх називали. Це 16 століття, це був бум чорнокнижництва. Там є серед героїв Джон Ді і Едвард Келлі, це дуже відомі англійські математики, астрономи і астрологи, але у вільний час вони були алхіміками і дуже цікавились магією. Вони теж затягнуті в козацьку таємницю, в пошуки. Вони 5 років за нею ганялися, бо були спеціально найняті. Папа Римський Климент VIII все своє життя ганявся за козацькою таємницею. І тут все описано. Кілька спецоперацій цих, які він розробляв. Хотіли дістати таємницю козаків непереможності, їхньої сили, їхньої книгу хотіли у них забрати. Ну, а козаки відбиваються від цих нападів. Вони створюють контроперації, вони відводять ці сили зла. Є навіть тут описані 2 дуелі. Дуже сильних європейських чорнокнижників і козацьких характерників є тут описано, це справді мною було знайдено. Розумієте, в чому справа? В той час це було актуально, тобто люди самі в це вірили, тобто це з ними відбувалося в реальності. Зараз це може здатися якоюсь казкою чи фантазією, а в 16 столітті це були реальні, звичайні речі. Де вони набирали? Тобто, як зараз би вони подивилися на наш інтернет чи на наші гаджети, для них би це було б фантастикою, а для нас, здається, ті речі фантастикою. Ну, ви говорили, що вони навіть там кастинги влаштовували, шукали цих дітей талановитих з якимись здібностями. Ну, звичайно, що таке характерники, фактично, сучасною мовою, це люди, наділені надзвичайними якимись здібностями. Грубо кажучи, екстрасенси, хоча я дуже не люблю це слово. Але люди з певними знаннями, які вміли лікувати руками, наприклад, які знали трави, розбиралися на травництві, які знали ритуали військової магії. От те ж саме замовляння зброї, коли замовлялися шаблі, кулі замовлялися, щоб куля... Був такий сильний ритуал, і він описаний у свідках, що... Був замовлений цілий підрозділ козацьких мушкетерів у 600 людей. Їх не брала куля. Тобто є свідчення цілого, коли захопили турки фортецю Азов, точніше козаки відбили у турків, і там 5 років сиділи, знамените азовське сидіння. Це теперішній Таганрог. І турки хотіли відбити назад цю фортецю. І 5-тисячний турецький корпус відмовився йти в атаку. Вони сказали, це уявляєте, свідків 5 тисяч. Це не одна людина. Бо вони сказали, ми проти цих шайтанів воювати не будемо, бо на їх очах козаки виходили на вал і полами жупанів ловили ядра. В них з гармат стріляють, вони ловлять і сміючись кидають їх назад. Що це було? Турки відмовились іти. Візира цього командувача стратили, йому відрубали за це голову, що була непокора 5-тисячного корпусу. Відмовилися йти в атаку. Шайтанами воювати не будемо. Магія, військова магія. Це гіпноз, це мана, знаменита козацька мана. Манувати, наведення мани, тобто це коли з повного оточення
20-тисячне козацьке військо вийшло, і не одна собака не гавкнула, а вони були в повному оточенні від поляків. Це 1637 рік, знамените зникнення 20-тисячного козацького війська Дмитра Гуні, гетьмана, з повного оточення. Вони просто зникли і з'явилися за 10 кілометрів і прийшли. Ну, вони просто знялися маршем і прийшли. Вартові їх не помітили. Це мана була, наведена мана. Оце всі випадки, вони зафіксовані в документації. Це дуже цікава тема, вона дуже довго замовчувалася. Ну і ловили кулі голими руками, це взагалі був дитячий лепіт, як кажуть для козаків. Що це було? Хитрість військова. Серед них були такі люди, які дуже... Оковмір, політ кулі від мушкета в той час складав десь до 500 кроків, убивча сила цієї кулі була десь 300 кроків. І от козацькі характерники, ці люди, маючи дуже такий оковимір гарний, вони ставали десь за 400 кроків і ловили голими руками кулі. Куля ще летіла, вона вже не мала вбивчої сили. Вони хапали її голими руками. Це справляло страшенне психологічне враження на ворога. Це, ну, прийоми такі, розумієте, хитрість військова, прийоми. Так народжувалися чутки про їхні оці надзвичайні здібності. І вороги просто відмовлялися йти в атаку, бо були вражені. Ну і таке інше. Багато ж є таких от свідчень, я цим користуюся. Це легенди, це документація офіційна того часу, це свідчення очевидців, мемуари. Це чим я користувався? Це літописи козацькі, це і не тільки козацькі, це мандрівні щоденники багатьох мандрівників, діаріуші, так би мовити, записні книжки. Це грамоти, укази, універсали, є реєстри козацькі, тобто офіційна документація того часу. Ви що? Говорите про те, що ця тема замовчувалась, козацтво з радянських часів. Чому так відбувалося? Чому КДБ цим так цікавилося? Як ви думаєте? Чи є нам, напевно, відповідь конкретна? Ні, розумієте, тут це дуже велика така довга розмова тривала, може статися, це окрема тема. Це сплановано і не тільки в радянський час. Це знищилося, сплановано, спотворювався образ фактично козацтва, бо цей феномен лицарсько-чернечого ордену, який був тут в Україні фактично філіалом Мальтійського ордену лицарського, і це була незручна тема. Незручна тема для імперії, в якій опинилася Україна з часом, на жаль. І це всіляко винищувалося. Але оскільки не можна було вбити генетичну пам'ять, народну пам'ять, бо козаків навіть на іконах малював народ, і не тільки на іконах церковних, а й на іконах народних, козак Мамай, так, цей гуру, який з розпорошеним поглядом сидить в позі лотоса, так, і грає на бандурі. Це такі речі, сакральні речі, і, звичайно, вони були незручними. Це всіляко знищувалося. Це історична пам'ять знищувалася. Так, і навіть ці ікони і картини вилучалися, і вони спалювалися, нищилися. Це ще за Радянської імперії було, і потім в Радянській, це ще за Російської імперії було, і в 19 столітті багато чого знищено було. І забиралися просто документи всі в архіви в Москву, забиралися всі, тому вони недоступними були. Тут те, що лишалося в Україні, це, на жаль, крихти, малі крихти. Все забиралося туди. Навіть артефакти козацькі. У нас же ж в Україні зараз нема жодної булави Богдана Хмельницького. Жодної. Вони всі або в Москві, або в Стокгольмі. Тобто нема нічого. Тут все вилучалося. Воно або знищувалося, або дуже міцно, сильно ховалося. Бо незручна тема. І навіть в радянський час історики, аби той історик, я це знаю, мені історики казали, той, хто обирав козацьку тему, йому колеги казали, так ти смертник, ну, в лапках, що ця тема той, хто вибирав, професор, наприклад, обирав для себе, для захисту там козацьку тему, йому, ну, робили трохи не так, ну, ти хворий, бо з цією темою ти далеко не підеш, тебе зарубають, і дай Бог ще й живий залишишся. Ну, незручна тема, всіляко переслідувалася. І головне, неможливо все ж таки було це знищити під корінь, бо козацькому роду немає переводу. Так? В народній пам'яті це зберігалося, на генетичному рівні зберігалося. В
феномен козацтва, воно як фенікс з попелу постало 100 років тому, коли була українська революція. Знову постали козаки, навіть зовнішній вигляд. Знову з'явилися чуби, одяг, прокинулася чоловіча оця генетична пам'ять. 130 років спала, а потім раз прокинулася. Да? На ровному не буває такого місця. Знову ж була боротьба. Я хотіла запитати у вас, от ви сказали про чуби, про генетичну пам'ять, так як ми звикли, що козаків малюють, да, там з чубами. І зараз ви знаєте, що бачите, як на фронті наші, мабуть, не бачите, але зараз знову цей егрегор козацький, він прокинувся, знову він є. Тобто це, я чому історію хочу цю до нашого часу довести, бо воно цей феномен нікуди не зникнув, оцей дух. Лицарський дух козацький, тобто він просто змінилася зброя, так і замість кольчуги зараз бронежилет, а замість списа, так і мушкета зараз калашніков і таке інше. Вас перебиваю, але я власне хочу своє питання договорити про етнічний склад козацтва. Це дуже цікаве питання. Якщо говорити про цю книгу, тобто тут описано 16 століття, тобто зародки. Козацтва, з'явлення цього явища, початки. Так? І там навіть в першому розділі, коли Остафій Дашкевич, ротмістр литовського війська, він пізніше став організатором одним з перших козацьких загонів. Він зустрічає цього діда Волхва, який малих дітей збирає, відбирає для навчання майбутнього характерників. Ми про це так не договорили, як відбувалось навчання, як кастинг це відбувався, шукали по селах здібних дітей. І він цього діда питає, ти знаєш, хто такі козаки? А дід йому відповідає, та знаю, вони ж тут завжди ж на цій землі живуть, здавна. Тобто це є етнічний склад, але воно ж на Запорожжі народилося. То була вільна земля, дуже багато звіриною, трава росла вище людського зросту, що вершник по степу їхав і його не видно було на коні. В мене там є такий фрагмент, що козаки сидять і смажать на вертелі зубра, якого щойно вполювали там на понизі. Дружина мене здивувала, вони що зубрів їли? Я кажу, так. Інша була екосистема, інша була дуже багатющі землі, і вони приваблювали, манили, заманювали вільних людей. Що таке козак? Це вільна озброєна людина. Переклад цього слова. Вільна озброєна людина. Оці вільні озброєні люди гуртувалися у ватаги, йшли за здобичу, на здобичництво. Тобто це звірина, полювання, риба, і руками можна було ловити в тодішніх осетри, розумієте? Осетрів руками ловив. І чорна ікра стояла такими казанами на столах. І звісно, що потім продавали, торгували цим, але оскільки в будь-який час цей козак міг стати сам здобиччю кочівників, які полювали на чоловіків, дуже сильні чоловіки, дуже високо цінувалися на галерах як раби на вагу золота. І тому за цими чоловіками теж полювали. Тому вони мусили бути озброєними і перебувати в стані війни 24 години на добу. Звісно, вони формувалися у ватаги, сотні, потім їх тисячі ставали, і вони мусили виробляти якісь свої правила. Ця корпорація військова мусила жити за якимись правилами. Вони жили за звичаєвим правом, тобто це дуже цікава тема юридична, вона зараз повертається теж, звичаєве право, тобто написане не римське право, яким ми зараз користуємося, а звичаєве, тобто по звичаях. І це дуже цікаве явище, як військова демократія. Дуже цікаве явище. Воно тільки у нас, в Україні, народилося. Оце звичай, звіча пішло, тобто віча, речі, які були в Київській Русі. Тобто все воно поєднано. Це традиція, яка суто руська традиція, Русь. Не Московія, це різні речі, а Русь. І русини. І національний склад перших козаків превалював, це були якраз руські люди, русини, тобто українці. Також був високий домішок литвинів, тобто сучасних білорусів, московити були там теж, татари і турки були, ну і певний відсоток з різних європейських країн також були люди. Єдина умова, вони мусили перехреститися, євреїв дуже багато було серед козаків, вони мусили перейти в православну віру, це єдина умова була.
І тоді вони приймалися в козацтво. З усіх родин європейських молодших синів на Січ присилали, це була мода, це єдине місце в Європі, де було можна справді навчитися лицарському ремеслу, мистецтву війни. І за честь була, лицарі з усієї Європи їхали на Січ, аби навчитися військовому мистецтву. Мистецтву військовому, воно багатогранне було, це і морське мистецтво, і польове, і польова медицина, і джигітування, і унікальний мушкетерський стрій у козаків, батовий, батава, в три ряди фактично безперервний, ну, кулі летіли безперервно, бо задній ряд заряджав, середній передавав, перший ряд снайпери стріляли. Тобто, і, ну, військове мистецтво, воно багатогранне козацьке. Це дійсно народився феномен. На жаль, він був спотворений пізніше. Знову ж повертаючись до цієї теми, свідомо спотворений, бо що знає сучасна людина про козаків, зразу приходить на, спадає на думку образ такого п'яниці в шароварах, так, який тільки п'є і там десь лежить. Це свідомо, це пропаганда так попрацювала. А можна я тоді уточню, а як був облаштований їх побут, за рахунок чого? Вони ж мали харчуватися, як це все було облаштовано? Я ж вам кажу, яка дикі коні, зубри, дичина водилася в тих землях багатюща. І за рахунок цього риба в озерах так збивалася докупи, що неймовірний сморід стояв над озерами, бо вона вмирала просто там, її, ну, приходили, брали руками. Просто багаті страшенно ресурси зараз. Це був Великий Луг, степ, Великий Луг, це теперішня там Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська області, Вольності війська Запорізького низового, як вони називалися. І за рахунок цього жили, і торгували, і таке інше. Але козак – це людина війни, це лицарська людина, вона це фактично тільки, ну, це лицарсько-чернечий орден був, вони давали целібат, вони ж не одружувалися. І це саме січове товариство, товариство лицарське. Якщо людина хотіла одружитися, то вона вже не жила на Січі, вона виїжджала, створювала свій зимівник, народжувала дітей, тобто воювати вона мусила в походах, але вже не мала права жити на Січі, там тільки лицарське товариство жило, тобто не одружена. З'являлися діти, господар, це вже пізніше життя, тобто це буде мною написано в пізніших століттях, бо історія козацтва такого активного, вона в 300 років вкладається. Це вже була і наймана праця у них, і унікальна економічна система, фактично фермерське господарство народилося не в Голландії, воно народилося в козацькому середовищі, саме оцей, що дуже коробило Російську імперію, коли вони сюди прийшли, вже фактично захопили, а тут не було кріпаків, ніхто не знав, що це таке, тут вільні люди жили, козаки – це вільні люди. Тут була вільна наймана праця, або не наймана, хочеш воюй, хочеш вкладай. Тут було фермерське господарство, не бачене в Росії, вони просто не знали, що це. І звичайно, це їх муляло, дуже сильно муляло, вони не могли з цим змиритися, що фактично шматок їхньої імперії живе за зовсім прогресивними на той час для Європи правилами, економічними моделями, і соціальними, і побутовими, навіть релігія відрізнялася, бо козакам дозволялося зі зброєю заходити в церкву, ну, в церкву як лицарям. І цього теж ніде не було. Це небачене явище було, так? Людина озброєна мала право в церкву заходити. І навіть честь була для священників, вони щороку теж змінялися, бо якщо священник козацький чимось завинив, то його відсилали назад до монастирів, і там черга стояла, щоб потрапити, наприклад, священником на Січ. І кожного року вони якісь старшина мінялися. Це унікальна військова демократія, бо своїх провідників вони обирали тільки на рік. Цю старшину і гетьмана, і кошового атамана. І дуже рідкісні люди залишалися живими до кінця строку свого. Фактично, своїх керівників, яких обирало товариство, це були смертники. Вони відмовлялися, але відмовити не можна було. Тобі товариство довіряло булаву, ти отримував необмежену владу, але за будь-яке зловживання ти накладав головою. Тебе страчували, причому привселюдно, на колі, на раді.
І дуже рідкісні люди до кінця терміну, по-перше, доживали, а дуже одиницям ще й потім могло на другий термін влада перейти. Цікава, так, військова демократія. Це наша, українська військова демократія. Аби зараз так було, да, було б цікаво. Так? За будь-яке зловживання тебе карають прислюдно смертю. І ця старшина періодично змінювалася, тобто таким чином була прозорість влади, самоочищення товариства, тому і не було зловживань ніяких. Ну і оця військова демократія, там багато дуже цікавих речей, які потребують окремих досліджень. Я хочу, щоб ви ще там договорили, коли ми говорили про етнічний склад до цього, то ви там і прізвища цікаві називали, які досі у нас зберіглися і є приналежністю до козацтва. Турчин ви говорили, так? Ну, так. Національний склад був дуже строкатий, особливо на перших початках. Я ж кажу, з усієї Європи, особливо молодші сини, ну, шевальє, оці шляхтичі, дворяни, вони їх відправляли батьки на Січ, аби вчитися лицарському мистецтву. І там дуже багато гетьманів запрошували. Самій Лозборовський – це знаменитий польський лицар. Знаменитий, він там дуже знаменитий. Але козаки його запрошували собі гетьман, розумієте, на контракт. І він рік попрацював на контракті, три походи здійснив невдалі, і його попросили, ну, слава Богу, що не вбили, бо інших би вбили, а його просто сказали, ну, вибач, здай булаву папа. І йому пощастило, що він живим пішов з Січі, але багато цікавих. Ну, наприклад, Тарас Трясило, відомий гетьман, він же ж Усман насправді, це татарин кримський. Ну, просто при хрещенні йому дали ім'я Тарас, а козаки назвали його Трясилом, бо він фізичною силою дуже відрізнявся. І там був епізод, коли він з помосту струсив 30 людей ворогів. Ну, Максим Кривоніс, насправді Кемерон, шотландець, і багато, ну, різний склад, різноманітний козаків, але переважна більшість, звичайно, українці, тобто вихідці з тодішніх воєводств Братславського, Київського, Руського, Руське воєводство, цікаве, так, з центром у Львові, так називалося. Тоді в Великому князівстві Литовському ділилося все на воєводство. От, центром Руського воєводства був Львів, бо це Русь називалася. А те, що потім вкрали у нас і стали називати Росією, то тоді називалося Московське князівство, потім царство, і той народ називався московити. В цій книзі описано 100 років, 16 століття, так? Наступна книга, я знаю, вже написана. Так вами? Друга частина книги «Сили» вже написана, «Віра» вона буде називатися. Там дуже цікавий період описаний, перша половина 17 століття. Найбільший злет козацтва, зірковий. Це у мене найбільш улюблений період, бо це цілковите панування козаків на Чорному морі. Це блискуче воїнське морське мистецтво, це підводні човни козацькі знамениті, але ще тут вони описані. Це унікальні явища, ну, морського мистецтва і знамениті перемоги. Це все пов'язано з ім'ям гетьмана Петра Сагайдачного, вже його епоха. Це перехід козаків на всю Україну, панування їх, тобто це коли вже Київ став козацьким містом, і сюди Сагайдачний приїхав і став жити на Подолі і з козаками. І це боротьба за віру, за церкви, за храми. І це вже коли козацтво почало отримувати ідеологічне підґрунтя, і вже почало козацька шабля почала панувати на території теперішньої України. Тобто вийшла за межі свого обмеженого товариства і перейшла на Україну. Тобто козаки почали виходити, набувати влади всеукраїнської. Почався козацький присуд по всій Україні, тобто оцей вільний вибір своїх ватажків, таке інше. Народ не завжди це і навіть і підтримував, але дуже хотілося, було почесно. Розумієте, в чому річ? Не кожен чоловік навіть був козаком, бо якщо ти ставав козаком, ти отримав вільне
Але ти мусив сам здобути собі коня, зброю і таке інше, купити або заволодіти в бою цим. І ти не платив податки. Всі інші платили. Тобто люди то всі вільні жили, але міщани і посполиті селяни, як їх тоді називали, вони просто сплачували податок. Вони не були кріпаками, як в тій же Польщі чи в Московії. Але вони, хто хотів, переходив в козацький стан, вони позбавлялися обов'язку сплати податків. Вони не платили податок, бо вони платили податок кров'ю, як вони саме казали. Вони воювали. Тобто це воїни професійні були. І це от дуже цікаво, всі речі, соціальні відносини, економічні, релігійні, культурні, адже велика культурна спадщина. Козаки були дуже великими меценатами, і їхнє трепетне ставлення до людей мистецтва, людей культури. І так само, як характерники вони відбирали, так само вони відбирали талановитих людей з усієї України. І за кошт війська Запорозького відправляли їх на навчання до найкращих університетів Європи. А ми когось можемо назвати? Лейденський університет, Падуанський, Болонія і таке інше. Музикантів багато. Максима Березовського за свій кошт вчило військо Запорозьке. Це композитор, ну і Бартнянський, і художників багатьох. Серед старшини багато, ну, наприклад, Станіслав Морозовицький, якого козаки називали Морозенко, так, знаменитий діяч Хмельниччини, він закінчив три університети – Падуанський, Амстердамський і Лейденський. Тобто всіх талановитих відправляли на навчання, вони потім поверталися, займали посади у війську. Освіта дуже... Тут я зараз читаю Павла Алепського, це свідок, він залишив шикарний матеріал якраз доби Хмельниччини. Він проїжджав двічі через Україну, залишався на гостину в Києві у гетьмана і в Чигирині. Він залишив цікаві спогади, що його дуже вражало, що в кожному селі, але це був час війни, дуже багато сиріт було по Україні. І в кожному селі перше, що кидалося у вічі, це сиротинець, великий сиротинець для дітей-сиріт. Їх утримували всім коштом. Там було, їм забезпечено було повний пансіон життя. Освіта, кілька мов. Це латина, обов'язково українська мова, це читання, писання, це співи обов'язково, бо музика була святою у козаків. Кожен козак мав грати на кількох інструментах, бо телевізорів не було, розумієте, треба було якось розважатися. Всі козаки грали на якихось інструментах, тобто діти мали грати, співати, військове мистецтво, тобто сироти. І цікаве спостереження, гетьман, коли проїжджав через будь-яке місто чи село, першим ділом, куди він заїжджав, як ви думаєте, в сиротинець з подарунками, бо це діти загиблих козаків, це майбутнє України, це майбутні воїни і захисники. Тобто ці сиротинці жили як сир в маслі, сироти, розумієте? Вони їх підтримували. Вдів на забезпечення товариства було, якщо вдова залишалася після козака, її утримувало товариство своїм коштом. Церкви, школи по всій Україні, особливо тут в Києві, фундації дуже сильні козацькі були, монастирі вони утримували, і школи, при кожному монастирі була школа, і братства були створені, Київське братство, Львівське братство. В Луцьку. Це братства, фактично, які стали, Київське братство стало згодом Київським колегіумом Києво-Могилянським, а згодом вона стала академією, першим в Україні вищим навчальним закладом. Це ж козаки зафундували, утримували, фінансували це все. Велетенські кошти вкладали козаки в освіту, в шпиталі, в медицину, в релігію, тобто в церкви, в храми, і тому так довго був спротив приєднання до Московського патріархату Київської митрополії. Не хотіли вони, тут були незалежними, і вони не хотіли. Ну просто силою насильницьке було приєднання це. Але нарешті правда восторжествувала, як кажуть, нам повернувся Томос, тобто те, що у нас було 300 років тому забрано насильно Москвою. Тобто зараз це... От зараз ми живемо дуже цікаву епоху. Це історичні речі, розумієте? Ми свідки теж цього. І... А коли можливо назвати точку відліку, яка призвела до занепаду козацтва? Коли все почало вже от точно якось руйнуватися, сходити?
Ну, на жаль, військо Запорозьке не ЗУВе, як іменувалася ця держава або Гетьманщина, вона не могла протистояти такій страшенній машині, як імперія російська, я маю на увазі. На жаль. Навіть кількісно. Задавлені були, знищені і поступово вигнані з України. Козаки вже ж вигнали з України. Вони не вписувалися в парадигму імперії, де всі були, мали бути, ну, раби. Пан цей хазяїн і раб. Така ж була структура в Російській імперії. А тут козаки, вільні люди, озброєні люди, небезпечні люди. Навіть ідеологічно небезпечні, фізично небезпечні, ну і таке інше. Це довга тема, можна про це день розмовляти. Ну, власне, ви ж тому і сказали, що Росії було вигідно стерти цю історичну пам'ять про весь позитив, який був стерти, наш. Так, не вийшло не фізично, тому вони вдалися до пропаганди, до таких методів спотворення, карикатури. Це ж все свідомо робилося в радянський час, от над козацтвом як познущалися, методами пропаганди, бо підміна понять відбувалася і таке інше. От образ створювався такий смішний, недолугий, в чомусь карикатурний, там, ну і таке інше. І це свідомо ж робилося. І зараз ми пожинаємо ці плоди до сих пір. Дуже добре, що ви взяли за таку роботу, складну, ви серйозну. Знаєте, я вам дякую. Я хочу, щоб ця книга була в кожній українській родині, бо ми маємо право знати свою історію. Хоча це і художній твір, там це гостросюжетний екшен, я б дуже хотів би, щоб, бо ми захоплюємося там вікінгами, самураями, рицарями, ковбоями і таке інше. У французів там свої мушкетери, і у кожного є епоси оці героїчні. Вони всі нервно курять в сторонки, вони всі відпочивають у порівнянні з тим, що насправді маємо ми, от з цим, з козацтвом. Це феномен, якого в світі немає аналогів. Але ми про нього майже нічого не знаємо. І таких книг має бути більше, не тільки моя одна, хай інші будуть. Я б дуже був би задоволений і вдячний, якщо б ця книга була екранізована колись, бажано з серіальним франшизою такою. Дорогою, правильно, розумієте. Сподівається, все попереду. Це ми маємо право це знати. По-друге, це дуже цікаво. Там дуже цікавих фактів багато. Там є цікаві жіночі долі. У мене була проблема з жіночими персонажами, бо це лицарське чоловіче товариство, жінок там не було. Ле Мерсьє Келькеже, це французька професорка, одна з найкращих козакознавиць у Європі. Вона довела, що Байда Вишневецький, князь Дмитро Вишневецький, засновник Січі Запорозької, він своїм оцим загоном, в декілька тисяч козаків, це перші козаки, він заснував Запорозьке козацтво, потім Донське козацтво він заснував, і там на Кавказі був царем навіть півроку у цих диких племен, ну, професійний воїн. Вона довела, що він і його загін не бачили жінок протягом 20 років. Ви уявляєте, що це таке? А в смислі не бачили взагалі, як, ну, там, де вони діяли і жили, не було жінок просто, фізично їх там не було. Тобто такі цікаві речі. У мене проблема була з жіночими образами, але тим не менше вони там є. Дуже цікавий образ дружини Сулеймана, нашої землячки, султанші. Вона там фігурує в декількох, це потім вже її в літературі назвали Роксоланою, насправді це, ну, це вимисел такий літературний, польський, після вже її смерті її так назвали, за життя її так не називали. Це Гальшка Острозька, дуже цікава людина, трагічна доля, там в кількох розділах вона фігурує. Це в неї якраз був закоханий Дмитро Вишневецький, але вона йому відмовила і він пішов на Січ, але на все життя вона залишилась його коханням. І в неї дуже трагічна, драматична доля. Вона засновниця Острозької академії, меценатка культури, дуже потужна, сильна. Але там її історія є. Це заслуговує, її історія на окремий фільм заслуговує, на серіал чи там. Чомусь скрізь в Європі про своїх героїв знімають, полюбляють. Вон турки, як це величне століття у них серіал. Справді, дуже цікаво. Дуже цікаво. Я вам дякую за розмову. І будемо чекати вашу наступну книгу «Сили, віру», так? Я сподіваюся, що цього року вона вийде. Я зараз працюю вже над третьою частиною, яка буде мати назву «Держава».